Калюнас отстучался там и сыграл в стенку. Явно только ему... Мараес. Мараес забивает четвертый м'яч. І рахунок 4-0 для себе дубль, а для Металлурга четвертий м'яч. Ну і, до речі, ще один такий ювілей – це 40-й дубль Донецького Металлурга в чемпіонатах України. Сьогодні це дубль Мораєса. Не забуває він. Відігрався з Марізюком в центрі. Простріл, порожні ворота. Мораєс забиває другий гол і абсолютно все по ділу. Як і Донецький Металлург забив воріта запорізької команди. 2-0. Безлі Хотнов. Морай зліва отримує передачу. Здорово, Безлі Хотнов. П'ята. Боже, яка комбінація. Морайс! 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 Не забуває Морайс!